Ось Юця повернулася з роздачі пахлави. У мене ще дві пахлавинки лишилось. Так, давай знімемо їх на цей, на історичну пам'ять. Ага. От, а тим часом... Ну, так, звичайно, йде роздавати. А тим часом ось люди, коротше, ходять, гуляють. От. Вже розходяться. Ну, дехто розходиться, а дехто гуляє все ж таки. От, з лівого берегу і на правий. От, це наші сусіди по цьому, по ланцюжку. Всім спасіба, все свободно. От, Юлія стоїть, гризе свою пахлаву. Та мені ще дві треба роздати, я не знаю, кому їх треба. Ну, ходи пропоную, я не знаю. Це, вивчай прямі продажі. От, ну, от такі от, коротше, у нас вийшли прогулянки. Це, коротше, таке нічне місто у нас. Воно цей благородний мент. Ну, це була іронія. Якщо ти. Все. Героям слава! А, от, героям слава, і все, на цьому ми закінчимо. Слава Україні!